Цю школу у Новій Мощениці побудували одразу після Другої світової війни. Приміщення уже кілька років як аварійне. Селяни і міцніші балки ставили, і підмуровували стіни. Проте останні роки приміщення вже навіть ремонту не підлягає. Постійні тріщини, і вигнуті балки. Ось і небезпечно в тому, що приписи санстанції постійно нам одне й те саме дублюють, що приміщення в аварійному стані. І може статися так, що при якихось там погодних умовах може воно завалитися. Потреба у новій школі виникла ще 20 років тому. Тоді навіть проєкт спробували зробити. Проте безрезультатно. Нині у селі думають, якщо не про будівництво нової школи, то хоча б про капітальний ремонт старої. Можливо, вирішитися тільки на основі поєднання спільних зусиль громади села, району, області, ну і певної спонсорської допомоги. Плюс ми, батьки, залучимося до цієї справи. Недобудованих та аварійних шкіл на Рівненщині більше як два десятки. На них потрібно майже півмільярда гривень. Таких грошей в обласному бюджеті точно не знайдуть, кажуть чиновники. Та й на державну казну надії мало. Допоки нема бюджету, допоки ще ніхто не бачив тих запланованих видатків на освіту загалом і на добудову шкіл, зокрема, сьогодні казати щось важко. Коштів на добудову, перебудову на всіх не вистачить. Тобто ми будемо дивитися на це з позиції першочергових об'єктів. Тобто ті, які вже край необхідно добудовувати. Недобудованими можуть лишитися і школи, торік відкриті на Рівненщині. Навіть ті школи, що побудовані, зокрема село Тинне, наприклад, те школи, що добудували все ж таки всіми зусиллями в Шпанові, опять-таки ми не добудували школи, тому що що вийшло? Побудували першу чергу, зараз існує стара школа, на якій тратяться з районного бюджету гроші, нова школа і кусок недобудований. Тобто підхід до будівництва, він достатньо цікавий. Поки шукають гроші, школярі у селі Нова Мощениця продовжують навчатися в аварійній школі, яка поки що тримається, як кажуть місцеві, на чесному слові. Юрій Шарманський, Світлана Сабанюк, Богдан Кравчук. Інформаційна програма «День».